Мама – це наш ангел-охоронець, наш будинок, наш всесвіт. Тому День Матері – це особливе свято, яке нагадує про рідну і кохану людину. Хочеться побажати душевного спокою, успіху, супутнього всьому, прекрасного здоров'я, міцних стосунків у сім'ї і щастя, що переливається через край. Мамочка, вітаю тебе з Днем Матері! Бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла, радості, гарного настрою. Спасибі тобі за твою ніжність, турботу і підтримку. Ти добра, лагідна, мила, мудра матуся і найкраща на світі. Я дуже люблю тебе. З кожним роком, мамо, твої очі та посмішка ніжніша, а почуття глибше. Нехай спокій і добробут оточують тебе, а моя любов і вчинки будуть найбільшою втіхою у твоєму серці. Вітаю. Мама, ти найпрекрасніша і дуже необхідна. Ти найрідніша і безмежно улюблена. За життя і турботу, за підтримку і терпіння. Хочу сказати тобі величезне спасибі. Я тебе дуже люблю. Хочу бачити тільки щасливою, усміхненою і чуйною. Зі святом тебе, мама. Бажаю, щоб молодість не вщухала. В серці заряджала своєю енергією, позитивом і бажання родити. Бажаю величезного здоров'я і довгих років щастя. З днем тебе, матері, мамусь. Мамусечка, нехай життя яскравим сонячним світлом загріває твою душу добром і навмішні полістки квітів на осяжному полі, що гойдаються на вітрі зі свіжістю та ароматом. З днем матері! Материнство, маленький подвиг, нескінченне терпіння, віддача, любов, ніжність, мудрість. Твоїм дітям дорогоцінна кожна твоя зморшка, ти для них найкрасивіша. Тому що ти мама, нехай ніточка, яка існує між матір'ю і дитиною, ніколи не рветься між тобою і твоїми дітьми. Нехай вона допомагає, захищає і підтримує вас обох сторін. З днем матері! Мама, я бажаю тобі жити без журбинки та сльозинки, з прекрасним настроєм та великим можливостям для щастя. Вітаю, дорога матуся. Казати зайвих слів не буду. Мені дала ти мир життя. З днем матері тебе вітаю, моя матуся дорога. Твоє терпіння славлю свято, добро у сонячній душі. Здорова будь, моя рідненька, а я всім завдячую тобі. Нехай не плачуть твої очі, ночей не буде, хай без сну. Я хочу бачити ласкава, лиш посмішку твою ясну. Мама, нема у світі такого подарунка, який гідне тебе по-справжньому. Але є те, що завжди буде для тебе знайшим подарунком у всі часи. Моя чиста, ніжна любов до тебе. Нехай у твій день іскорка моєї любові накриє тебе з ніг до голови. З днем матері бажаю кожен день зустріти з доброю посмішкою, яскравою мрією, світлою надією і невтомним натхненням. Нехай діти люблять, цінують, обнімають, цілують. Радують і дарують цілий світ чудесне захоплення. Бажаю добробуту в родині та істинної гордості за своїх дітей. Нехай кожен день для тебе починається з однією простою, але дуже важливою деталі. З посмішки ми своєю чергою будемо намагатися кожен день бути для неї приводом. Вітаю, маму. Бажаю тобі життя солодшого, ніж мед і варення. Фарб яскравіших, ніж веселка в небі, квіти на клумбі. Будь завжди найщасливішою, мила мати. Дорога матусю, дуже важко висловити мою любов до тебе. Слова не можуть висловити, яка ти турботлива, терпелива і добра. Бажаю тобі здоров'я, душевного підйому і краси навколо. Сподіваюся, буду гідною дочкою своєї мами. Вітаю! Милі, ніжні, найщасливіші мами, вітаю з днем матері. Бажаю, щоб ваші надії виправдовувалися. Нехай чуйне материнське серце завжди буде спокійно битися в такті з радістю, успіхом і гордістю за своїх дітей. Будьте здорові та щасливі. Живи наше все.